Фотохудожник Євген Нікіфоров під час відкриття презентував власний фотопроект «Декомунайзед», у якому зібрав мозаїчні твори українських художників радянських часів. Каже, на експозиції у Хмельницькому музеї зібрані твори авторів, яких він досліджує. Книга «Декомунайзед Ukrainian Soviet Mosaics» – це зібрання найцікавіших монументальних мозаїк України, які на той період, коли я займався цією зйомкою, були в Україні. Але також під час процесу зйомок був підписаний закон про декомунізацію, так званий, який забороняє частину тих робіт, які я фотографував. За словами Євгена Нікіфорова, для створення проєкту із монументальною мозаїкою об'їхав понад 200 міст та містечок країни. До книги увійшли роботи хмельницького художника Миколи Мазура. 70-80% часу я витрачаю на пошуки і лише потім їду в експедиції. Я використовую десятки різних джерел даних – це архіви, бібліотеки, спілкування з художниками, сім'ями художників, електронні карти, архівні фотографії і все-все, що мені може допомогти знайти об'єкти. Потім я все наношу на мапу, прокладаю маршрути і їжджу, фотографую. Те, що вдалося, ті об'єкти, які ще збережені. Кураторка виставки Марія Фролова розповідає, фотодослідження Євгена Нікіфорова пов'язані з монументалістикою часів роботи представлених художників. Євген Нікіфоров досліджує взагалі монументальні пам'ятки, тобто радянську спадщину. Він досліджує, зокрема, книгу, яку він провіз, пов'язана з мозаїками. 38 монументальних робіт українських художників зібрали на виставці, додає кураторка експозиції Марія Фролова. До даної експозиції увійшли графічні аркуші, як одних з найяскравіших мистецьких осередків України – це Одеса, Львів, Київ, так і представлені роботи мистців, які працюють у нашому місті. За словами Марії Фролової, переглянути виставку можна до весни. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр».